урядом вчасно було внесено проект державного бюджету на 2018 рік. І в цьому проекті державного бюджету, наприклад, на Збройні Сили передбачено більше 83 мільярдів гривень. Це на 20% більше, ніж в проєкті бюджету на цей рік. Ці зміни нам вдалося зробити збільшення бюджету завдяки тому, що ми не піддались на провокації, що ми, як коаліція, робимо реформи, що ми наповнюємо бюджет. І я хочу сказати відповідально, що така сума – це достатня сума, щоб перейти по лінії Збройних сил України, не тільки вже латати діри, які нам оставили спадок, не тільки реагувати на якісь сьогоднішні виклики, але й думати про перспективу розвиток Збройних сил України. Я ще раз звертаюсь до всіх підтримати Збройні сили України, підтримати державний бюджет і дати нам можливість розвивати найголовніший елемент нашого питання – виживання нашої держави.